Я проаналізував бюджет поданий 9 тисяч. Я прочитав там цікаві цифри. Міністерство аграрної політики. 13 мільярдів гривень. Більше, чим Національна гвардія, хлопці якої кожен день вмирають. Більше, чим прикордонники. Шановні друзі, в нашому Міністерство аграрної політики хліб пече? Чи муку робить? Чи що воно робить? 13 мільярдів гривень. Академія аграрних наук. 2 мільярда гривень. При тому, що в Академії аграрних наук є у власності 500 тисяч гектарів землі, є 200 кримінальних справ порушених, що ця земля здається незрозуміло кому в оренду, за які гроші, а ми їм ще бюджет оплачуємо. До другого читання внесемо коректування.